Учасники церемонії. Під час заходу ведеться відеозйомка і телетрансляція. Будь ласка, вимкніть свої мобільні телефони. Велике прохання не ходити по партеру під час церемонії. Так, лауреат отримає золоту медаль, пошану загальну, золоту медаль, і цього року він буде мати вершову нагороду в розмірі 170 тисяч гривень. Навіть в цей, як мовити, критичний рік ми дякуємо нашим партнерам, покладавцям, це і Михайло, Максим Козицький, і Михайло Цимбалюк, це є Мирослав Хом'як і Андрій Долюбяник, які нам допомогли сформувати цей преміальний фонд, який буде переданий лауреату премії. Подальшому ми знаємо, що він має читати лекції, так? В яких буде університет? Абсолютно. Протягом вересня, жовтня, листопада ми організуємо лекції, лауреатські лекції на тему книжки у університету, які пов'язані з Іваном Франком. А це є Дрогобицький державний публічний університет імені Івана Франка, це Львівський національний університет імені Івана Франка, це Чернівецький університет імені Федьковича і Київський університет імені Тараса Шевченка, оскільки ми все робимо для того, щоб повернути Києва в Київ Франка, оскільки так сталося, що ще з часів радянської влади Франка десь зробили таким галицьким письменником, ось який не мав би перейти в збруч. Так, але от ми намагаємося, задача фонду Івана Франка, яка в цьому полягає, що перше, до Івана Франка говорили не як про письменника, як глибокого вченого, різнобічного вченого. Друге, щоб Івана Франка згадали за кордоном, зокрема в цих країнах, мовами, які він писав. І третє, щоб Франко набув статусу всеукраїнського масштабу. Тому що Іван Франко – це для себе людина, яка заслуговує на статус бути вченим, фундатором незалежності України в всеукраїнському масштабі. Хто сьогодні приїде сюди, ми знаємо, що ОМОН буде, хто саме, який за кордон, який приїде? Ну, за кордоном у нас цього року, звичайно, є проблема, ви розумієте, яка, але ми змогли сформувати міжнародне журі, зокрема, куди увійшли вчені з Австрії, Німеччини, Польщі і України. І, на жаль, ми мали двох членів журі, які брали участь у засіданні онлайн, це було через систему Zoom, але ми маємо сьогодні, у нас будуть представники Польщі і Австрії, які приїхали. Це, зокрема, лауреат міжнародної премії Івана Франка 2017 року Міхаель Мозер, професор Віденського університету, і це є професор університету у Люблені Ігор Набитович. А скільки грамів має ця медаль? Золота медаль має, наскільки я пригадую, 37 грамів, коштує 35 тисяч гривень. І вона є унікальна, я думаю, що це є такий витвір мистецтва, створений канадцем українського походження Лисюком. І ми вибрали цю медаль в ході конкурсу, який проводився в 2015 році. І знаємо, що саме у Дрогобича, так як визначили, так вчора-позавчора засідало журі, так? То скільки загалом було членів? 12? 12 членів журі, 12 докторів наук, які представляли різні наукові дисципліни, історію, філологію, філософію, мистецтвознавство, які представляли, я вже сказав, Україну, Австрію, Німеччину і Польщу. Дуже дякую.
шановні пані та панове, 164 роки тому на нашій Дрогобицькій землі народився велетень духу, титан праці, енциклопедист, учений і громадський діяч Іван Франко. Вже п'ятий рік поспіль, 27 серпня, ми вітаємо нових лауреатів міжнародної премії, яка названа на честь нашого великого земляка. Запрошуємо учасників п'ятої церемонії нагородження лауреата міжнародної премії імені Івана Франка. Правнуків Івана Франка. Петра Галущака та Любов Галущак. Голову Львівської обласної державної адміністрації Максима Козицького. Голову Львівської обласної ради Олександра Ганущина. Міського голову міста Дрогобича Тараса Кучму. Членів міжнародного журі, ректора Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, докторку філософських наук Надію Скотну, доктора славістики, професора Віденського університету, лауреата міжнародної премії імені Івана Франка Михайля Мозера, докторку філологічних наук, професорку Українського католицького університету, лауреатку міжнародної премії імені Івана Франка Ярославу Мельник, доктора історичних наук, професора Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Юрія Волошина, докторку мистецтвознавства, доцентку кафедри Львівської національної університету імені Івана Франка Маю Гарбузюк, доктора філологічних наук, професора університету імені Марії Кюрі Склодовської в Любліні Ігоря Набитовича, доктора історичних наук, професора, завідувача відділу актової археографії Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського Національної академії наук України Віктора Брехоненка, доктора історичних наук, професора Ужгородського національного університету Романа Офіцинського, доктора історичних наук, професора Одеського національного університету імені Іллі Мечнікова Тараса Вінсковського, доктора філологічних наук, професора Львівського національного університету імені Івана Франка Ярослава Гарасима, запрошуємо представників Міжнародного фонду Івана Франка, члена правління фонду професора Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка професора Михайла Шалату, члена правління фонду, голову Львівського товариства у місті Києві професорку Тамару Смурженко, директора фонду Ігоря Куруса. Thank you.
номінантів премії 2020 року, члена-кореспондента Академії наук України, директора Інституту Івана Франка Євгена Нахліка. Професора Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Ігоря Сердюка. Третьою номінанткою на премію є професорка Стенстонського університету Мейгіл Фавлер із Сполучених Штатів Америки, яка теж з нами в режимі онлайн. Живе незламний дух Франка, живе його родина, живе і житиме в віках прекрасна Україна! Обласної державної адміністрації Максима Козицького. Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Пресвященніші владики, всечесні отці, вельмишановні засновники та лауреати премії, високодостойне журі, високоповажні пани та панове, маю за честь вітати вас в особливий для кожного українця день. День народження Івана Яковича Франка. На його батьківщині, у місті його юності і світоглядного визрівання в Дрогобичі. Львівщина вдячно вшановує свого видатного сина не лише при святочній оказії, а щоденною невтомною працею. Музей Франка у Львові та заповідник у Нагоєвичах, університети імені Франка у Львові та Дрогобичі, інші численні установи та організації, що мають ім'я великого письменника і громадянина, пам'ятники і меморіальні дошки. Усе це переконливі свідчення народної шани і живої присутності українського Мойсея у пам'яті нащадків. Міжнародна премія імені Івана Франка – це вдала форма популяризації франківського бренду у світовому контексті. Через відзначення видатних здобутків учених у галузі україністики та гуманістики загалом. Лауреати премії попередніх років з України та й за кордоном засвідчили високе реноме цієї міжнародної відзнаки. Переконаний, що заповіти Івана Франка актуальні і сьогодні.
І насамперед імператив ненастанної праці та високі ідеали державної самостійності та національної солідарності. Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів, закликав письменник своїх молодих приятелів. І це почуття не повинно у нас бути голою фразою, а мусить вести за собою практичні консеквенції. Ми повинні всі, без виїмка, перед усього пізнати ту свою Україну, всю в її етнографічних межах, у її теперішнім культурнім стані, познайомитися з її природними засобами та громадськими болячками і засвоїти собі те знання твердо, до тої міри, щоб ми боліли кожним її частковим локальним болем і радувалися кожним, хоч і як дрібним та частковим її успіхом. А головно, щоб ми розуміли, всі прояви її життя, щоб почували себе справді практичною частинкою його. Маємо сьогодні вшанувати пам'ять Івана Франка здобутками щоденної своєї праці, досліджувати і популяризувати його пророче слово, розвивати і впроваджувати наукові ідеї, берегти та збагачувати духовні традиції і свято виконувати його заповіти. Це справа національної честі і високий моральний обов'язок перед пам'яттю Франка та нашими нащадками. Адже сьогодні, як і щодня, нам пора для України жити. Слава великому генієві українського народу! Слава священній Галицькій землі, що породила та виростила такого сина! Слава Україні! До слова запрошуємо голову Львівської обласної ради Олександра Ганущина. Шановний велико, шановні шановні пане голово обласної адміністрації, пане міський голово, шановна поважна наукова спільнота, напевно, повно все треба починати з лауреатів. І дуже приємно, що є лауреати, котрі за океану, на жаль, зумі. Я щойно перекинувся кількома спільністю цього заходу і зловив себе на думці, що в день народження Франка треба говорити і великими словами, і дуже легкими. Великі слова такі, що, напевно, пане Ігоре, слід повертатися до ідеї спорудження пам'ятника Франка в Києві. Той, з якої зродилася премія, бо тоді, як ви знаєте, щось не пішло. Не знаю, що нам має бути на заваді, щоб ми це не зробили. Переконаний, це буде і для Дрогобичини, і для Львівщини знаковою подією в Києві на одну з річниць Франка. Щодо самої постаті Івана Яковича, традиційно спілкуюся з директорами наших двох, тішуся, що обласна рада має дві профільні установи, і вони завжди рекомендують говорити так, що це був не просто схоластично зашорений чоловік, який дуже добре писав гарним словом і так далі. Це був нормальний чоловік, любив жінок, ходив з Львова до Біберки, з Дрогобича у Вигоду або Витвіцю, я можу помилитися, тут Лозарак краще знає. Був нормальним чоловіком, любив життя, показував нам усім приклад, доробився до вілли у Львові, що в той час було дуже немаловажно. Сьогодні я на тій віллі був, там все гаразд, тримаємо її в порядку. Що, товариство, зі святом вас усіх. Світ дрімає. Блідолиці і місяць замикнув тишить. Знать, замкнули в небі двері і поснулося святим. Тож те горе світове, що від сонних утекло, на мою бездонну душу, мов горою, налягло. Зі святом! До слова запрошуємо міського голову міста Дрогобича Тараса Кучмо. Будемо говорити по-простому, але будемо говорити, знаючи, що ми сьогодні поважаємо генія. Насправді великого генія.
Пресвященні Владико, Всечесні Отці, високоповажні члени журі, високоповажні лауреати, я дуже радий, що з нами є і Роман Тарасович. Він не зміг приїхати, він завжди приїжджав на нашу премію. Сьогодні не зміг, але він з нами, він дивиться пряму трансляцію, і я знаю, що ви на нас сьогодні дивиться, я і Другобичана вас вітаю. Тому, шановний голову Львівської обласної держадміністрації, пане Максиме, тому що вперше ви до початку, на самому, коли була підготовка, ми відчували вашу підтримку. Ну і я без голови обласної ради, пана Олександра Олександровича, який жодного разу ніколи не пропускав цю подію. Завжди був, відкладав всі справи, я знаю, що сьогодні в нього були справи, але він є тут разом з нами і розділяє ту радість. Сьогодні, 27 серпня, виповнюється 164 роки від дня народження Великого Сина України, її духовного пророка, титана думки і праці Івана Яковича Франка. Водночас цей день знаменитий для всієї Другобичини. Ми є учасниками п'ятої ювілейної церемонії вручення міжнародної премії імені Івана Франка. І ще після першої премії вже хотіли нас її забрати в Київ, потім думали, ну добре, до Львова, Другобич не відпустив. І це дякуючи організаторам, і це дякуючи Роналду Тарасовичу. Так вже склалося, що цьогоріч нам доводиться проводити святкування та відзнаки тих, які впродовж цього життя щоразу заново пізнають Франка. І ми це робимо в особливих умовах. Невидимий, але підступний ворог COVID-19 змушує нас залишатися у своїх домівках та оселях, носити корективи у всі плани. Ми не можемо, як завжди, шановувати постать Каменяра масовими заходами, залучивши сотні людей, як це було завжди. Але, незважаючи на це, Іван Франко був, є і буде. Бо він живе в наших серцях. Його іменем називають університети, вулиці, площі, парки, народні думи. Сьогодні ми зібралися на площі Івана Франка, де розміщений пам'ятник Івану Франку. Біля народного дому Івана Франка, на вулиці Івана Франка, сквер Івана Франка, названі все в його честь. І ми відкриваємо на цій вулиці культурно-освітній центр імені Івана Франка. Чому це все є? А тому що Франко живе. Бо він вже в друге століття є у пам'яті свого народу. На сучасному етапі розвитку нашої країни, на етапі розбудови її як незалежної, сильної держави, як ніколи важливо є почерпнути науку творчості титанів духу української нації, серед яких провідну роль відіграє Іван Якович Франко. 164 роки для людини – це великий проміжок часу, але для нації – всього лише мить. І на становище, що їх залишив своїм нащадкам великий Каменяр, написані ніби вчора, але вони є актуальними сьогодні. Ми забуваємо про націю, думаємо про інтернаціоналізм, а Франко на це дав дуже чітку відповідь. І сьогодні Святий Отець на панихиді, на Гуєвичах, нагадав слова, що це є фарисейство, прикриваючись інтернаціоналізмом, подолювати одну націю, іншу. І той, хто вболіває за інтернаціоналізм, це є просто-напросто фарисеї. І цю науку Івана Франка треба пам'ятати. Нам знадобиться ще не одне покоління, аби осмислити його працю та зрозуміти, де він, син Коваля, із закарпатського села на Гуєвичі. До 16 років залишився круглим сиротою, черпав сили, аби протистояти цілим державним системам тодішніх поневолювачів у Галичині. Ніякі негаразди не знищили високого прагнення Франка жити для свого народу. Це є людина, яка показала приклад. Державний муж повинен жити для свого народу. І народ не тільки той, хто танцює на прапорі, зіркою чи в лобі, чи на голові, а народ і той, хто проходить маршем гідності. І державні мужі
повинні об'єднати цей народ. Вони повинні бути на вершині того народу і ніколи не забувати, що ми єдиний народ. Різні, але єдині. Аби йти далі шляхом, на який пустився, писав Іван Франко, далі бути тим каменером, що своїми руками розіб'є скалу, скалу невігластва, байдужості, такої різниці, збудувати твердий шлях, і цим пронесемо нове життя, нове добро для нових поколінь. Будьмо ж гідними величного спадку бійця, гідними представниками народу, що вгору йде. Пам'ятаємо, що не хлібом єдиним живе людина. Бажаю усім успіхів та наснаги, миру і добра, щоб гідно прославляти і нести слово і волю Франка. Вітаю усіх на малій батьківщині великого каменяра. Адже саме тут Іван Франко формувався як багатогранна особистість. Вітаю вас у Дрогобичі, місті столі та щасливих людей. Будьмо як Франко. Слава Україні! До слова запрошуємо ректора Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, професорку Надію Скотну. Преосвячений владико, всечесні отці, вельмишановні представники дипломатичного корпусу, представники влади, шановні номінанти міжнародної премії імені Івана Франка, високоповажне журі, дорогі дрогобичани та гості міста, дорогі студенти, викладачі, шановні пані та панове! Від імені спільноти Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка маю високу честь вітати вас з визначною, шанованою у нашому університетському місті і переконана улюбленою подією, що знову зібрала нас тут сьогодні. Знов рік минув. Знов крок один вперед ступило всім нам дороге діло. І хоч збільшився людовладців гнет, ми дальший крок підем робити сміло. І як гора не спинить вихру лед, не спинить тьма, щоб світло не зоріло, так гнет надсилля, ані самоволя, бойців за волю не зжене із поля. Ці рядки з поезії Івана Франка написані у 1880 році, що не ввійшли до збірки «З вершин і низин», звучать актуально, немов написані сьогодні на цю подію. Міжнародна премія імені Івана Франка – це всім нам дороге діло, що увіковічнює присутність нашого земляка, патрона, великого каменяра серед нас. Він нагадує нам, що чесність, безкорисна і віддана боротьба за кращу долю України, служіння своєму народові, розум, сильна воля, спільний наш труд – єдиний шлях досягнення перемоги, утвердження незалежності та процвітання України. Сьогодні наша випускниця, доктор філологічних наук, голова Національної комісії зі стандартів державної мови Орися Демська написала на своїй сторінці у Фейсбуці: «Народ, який має Франка, відбувся». Смію додати, народ, який має міжнародну премію імені Івана Франка, відбувся двічі. Будьмо ж гідними безцінної спадщини нашого земляка, його заповітів, не зрадимо їх в наші буремні часи. Щиро вітаю лауреатів, номінантів Франкової премії. Бажаю усім присутнім міцного здоров'я, франкової твердості духу, незламності та вірності франковим ідеалам. Слава Україні! До слова запрошуємо директора Міжнародного фонду Івана Франка Ігоря Куруса. Я хочу вклонитися вам за те, що ви у цей непростий і непевний час змогли приїхати з різних куточків України на мою батьківщину мого діда, щоб віддати почесті титану праці, непатентованому патріоту, фундатору української державності, глибокому мислителю, українському світичу і великому українцеві, який, за словами Романа Голика,
силою таланту підняв просту руську мову в ряд цивілізованих мов, вивів українську культуру на європейські обшири. Борцеві за волю думки та свободу слова людини, яка від дитинства робила все, щоб служити своєму народу. Іванові Франкові. Саме такими словами зустрів би вас сьогодні тут Ролан Франко, внук нашого геніального земляка. Сьогодні пан Ролан з нами, як голова правління Міжнародного фонду Івана Франка, приймається, щоб усі наші заходи відбулися, як належить, урочисто і по-франківськи щиро і натхненно. Всечесні отці, вельмишановні керівники, пані і панове, я щиро радий, що члени журі виконали свою непросту місію, оскільки усі три праці були достойні перемоги. У 2020 році на здобуття міжнародної премії імені Івана Франка було подано 19 наукових робіт у різних галузях науки – зі Львова, Києва, Чернівців, Тернополя, Полтави, Одеси, Дрогобича, американського Стетсона і канадського Вінніпегу. Спочатку номінаційні комітети, а потім міжнародна експертна рада, куди увійшли 37 науковців з 7 країн світу, обрали трьох претендентів на нагороду у 2020 році. До числа номінантів увійшли професорка Стетсонського університету Мегіл Фаулер з працею «Бомонт на краї імперії. Держава та сцена в радянській Україні. Сполучені Штати Америки». Член-кореспондент Академії наук України, директор Інституту Франка Академії наук України Євген Нахлік з працею «Віражі франкового духу. Світогляд, ідеологія, література. Україна». Та професор Полтавського національно-педагогічного університету імені Короленка Ігор Сердюк з працею «Маленький дорослий. Дитина і дитинство в Гетьманщині 18 століття. Україна». Висловлюю щиру вдячність від дирекції фонду ученим, які приділили свій час і оцінили наукові праці, що в цьому році претендували на премію. Дозвольте вручити членам журі подяки від онука великого каменяра Роланда Тарасовича Франка. Цього року до складу міжнародного журі увійшли доктор філософських наук, ректор Дрогобицького державного університету імені Івана Франка, професор Надія Скотна, Україна. Доктор славістики, професор Віденського університету, лауреат міжнародної премії імені Івана Франка, Міхель Мозер, Австрія. Докторка філологічних наук, професор Українського католицького університету, лауреатка міжнародної премії імені Івана Франка, Ярослава Мельник, Україна. Доктор історичних наук, професор Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, професор Юрій Волошин, Україна. Докторка мистецтвознавства, доцентка кафедри Львівського національного університету імені Івана Франка, Майя Гарбузюк, Україна. Доктор філологічних наук, професор університету імені Марії К'юрії Сколдовської в Любліні, Ігор Набетович, Польща, Україна. Доктор історичних наук, професор, завідувач відділу актової археографії Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського Національної академії наук України Віктор Брехуненко, Україна. Доктор історичних наук, професор Ужгородського національного університету Роман Офіцинський, Україна. Доктор історичних наук, професор Львівського національного університету імені Івана Франка Ярослав Грасим, Україна. Доктор історичних наук, професор Одеського національного університету імені Мечникова Тарас Вінськовський, Україна. Доктор славістики, професор Інституту славістики Віденського університету Алоїз Вольдан, Австрія, через Zoom. І доктор історичних наук, професор Європейського університету Вітріана у Франкфурті на Одері Андрій Портнов, Федеративна Республіка Німеччина. Щиро дякую вам, шановні професори, за вашу роботу. Уже традиційно хочу подякувати експертам, які відбирали номінантів міжнародної премії Івана Франка. Сьогодні серед нас, з науковців, які добралися до Дрогобича, бачу кандидата історичних наук Богдана Лазарака. Прошу вручити. Доктор історичних наук Віктор Карпов. Дякую.
за співпрацю та багаторічне партнерство у проведенні церемонії нагороди лауреатів міжнародної премії Івана Франка. Я хочу подякувати знаковим людям, які сьогодні є на сцені, оскільки без них міжнародної премії не було б. Подяку Міжнародного фонду Івана Франка отримує міський голова міста Дрогобича Тарас Кучма. Подяку Міжнародної премії Івана Франка за багаторічну фінансову підтримку Міжнародної премії Івана Франка буде нагороджений народний депутат України Михайло Цимбалюк, власник і генеральний директор радіо «Львівська хвиля» Мирослав Хом'як. Запрошую на цю сцену керуючого справами Бориславської міської ради Ігоря Кобилецького. Хочу подякувати народній депутатці 8-го скликання Оксані Юрінець. Запрошую на сцену заступника директора музею Шевченківський гай міста Львів Лесю Герасим. Подяка родині Герасимів вручається дружині. Запрошую на сцену підприємця, вихідця з Дрогобичини Михайла Бенька. Запрошую на сцену директора СПА «Отель Роспект» Оксану Печерицьову. Шановні друзі, я з великою радістю хочу запросити на сцену нових благодійників з Дрогобичини, які долучилися цього року, важкий рік коронавірусний, до формування преміального фонду. Засновника благодійного фонду братів Долюб'яників Андрія Долюб'яника. Будь ласка, пане Андрію. Депутата Львівської обласної ради зі Стебника мого рідного Юрія Нестора. Прошу, пане Юрію. І, звичайно, я хочу величезну вдячність зробити, сказати, висловити за підтримку премії 2020 року і вручити подяку власникам групи компаній «Західна Адресервіс» в особі Максима Козицького. Я вам щиро сердечно дякую, тому що без вас не було б премії, і ми б сьогодні не зустрічалися тут, тому що ви знаєте, що без допомоги Міжнародний фонд Івана Франка, який є недержавною установою, звичайно, було б надзвичайно важко. Я хочу щиро сердечно подякувати також і тим, кого зараз серед нас немає, але внесли свою фінансову допомогу і підтримку. Це Андрій Саламаха, Київ, Валентина Кирилова, Київ, Сергій і Тетяна Щурові, Мелітополь, народний депутат Тарас Батенко, Львів, Новий Розділ, Олег Пінчук, Київ, Микола Шевчук, Київ, Сергій Прошановський, Київ, Сергій Євтушенко, Київ, Вадим Трюхан, Київ, Володимир Бугров, Київ, Ігор Рудий, Київ, Олег Черниш, Київ, Олександр Барабошко, Київ, Оксана Шевченко, Київ, Максим Переденко, Київ, Валерій і Тетяна Холявко, Київ. Як бачите, Київ присутній в Міжнародному фонді Івана Франка. Окремі слова вдячності я хочу сказати Міжнародному фонду відродження, який у рамках надання грантової підтримки профінансував проведення засідання міжнародного журі. Щиро дякую. У 2021 році, в цей день, Україна відзначатиме 165-ту річницю з дня народження Івана Франка. Ми б дуже хотіли, щоб це був не просто прояв шани франковому генію, а щоб це було свідоме пізнання заповітів автора українського поступу, українського Мойсея,
українського каменяра. І ми маємо єднатися довкола цього. Міжнародним фондом, хочу вас поінформувати, підписано меморандум з Державним комітетом телебачення і радіомовлення України щодо спільного відзначення переможців премії Івана Франка у галузі інформаційної діяльності в День пам'яті Івана Франка 28 травня. Я маю за честь від імені голови комітету пана Наливайка сьогодні озвучити переможців цієї нагороди. Зокрема, у номінації за кращу публікацію отримав нагороду робота Сергія Махуна «Фейкбук. Гібридна війна у світі посправди точиться на історичному полі». За номінацію за кращий твір у телевізійній сфері перемогу здобула передача Вахтанга Кіпіані «Історична правда. Українська ідентичність». Серед поданих на премію радіопрограм кращою визнана передача «Вся країна», яка вийшла в ефір 22 січня 2019 року на українському радіо. У номінації за кращу наукову роботу в інформаційній сфері премію присуджено доктору наук з державного управління професору Василю Куйбіді та доктору політичних наук професору Валерію Бебику за монографію «Національна безпека в умовах інформаційних та гібридних війн». Сьогодні, в цей день, повноважний посол України у Хорватії Василь Кирилич веде переговори з керівниками міста Ловран, Хорватія, щодо встановлення меморіального знака про перебування Івана Франка у цьому місті. І ми дякуємо за цю ініціативу його екселенцію пана посла і радіємо за поступ Франка Європою. Слово і постать Івана Франка має єднати українців поза межами установ та офіційних кордонів. І це надзвичайно актуально. Нами створено громадський комітет святкування 165-ї річниці Івана Франка, куди увійшли поважні вчені і громадські діячі з різних куточків України. І хочу сказати, що ви, очевидно, сьогодні бачили відкритий лист, який ми підписуємо до керівників держави, президента України, голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра України і міського голови міста Києва з тим, щоб нам все-таки вдалося посприяти у виділенні земельної ділянки та спорудження пам'ятника Івана Франкові у Києві, виділити кошти на відкриття у Києві музею Івана Франка, за який боровся ще Тарас Франко, син великого каменяра, з 1953 року, і надати статус національному державному історико-краєзнавчому заповіднику Нагоєвич. Я сподіваюся, що ви підтримаєте цю ініціативу і підпишете нашу відозву, яка має звучати на планшетках. Я прошу голову Львівської обласної адміністрації пана Максима Козицького бути цим поштарем, який передасть документ президенту. Усім вам передаю найщиріші вітання та слова вдячності від пана Роланда Франка. Ваша підтримка постаті Івана Франка – це внесок у розвиток гуманітарної науки, поступовий розвиток України і франкової настанови. Та прийде час, і ти внести видом, засяєш у народі вольних колій, труснеш Кавказ, пережишся безкидом, покодиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн добовитий, по своїй хаті і по своєму полі. Щиро і сердечно дякую вам. Слава Україні!
міжнародного журі, доктор філологічних наук, професор Львівського національного університету імені Івана Франка Ярослав Гарасим. Високопреосвященні владики, всечесні отці, високодостойні керівники української влади, високодостойне академічне наукове товариство, вельмишановні пані і панове. У своїй медієвістичній студії із лектури наших предків Іван Франко писав: «Здеморалізовані модерною літературою і поезією, що переважно б'є на нерви і дратує полові почуття, ми відвикли від тої концентрації духа, якої вимагає читання поважних і глибоких, продуманих і перетравлених високими душами творів, чи то наукових, чи то белетристичних». Певною відповіддю на цей Франків закид стало те, що учора, 26 серпня, у приміщенні біологічно-природничого факультету Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, відповідно до попередньо ухваленого плану і таймінгу, відбулося засідання журі міжнародної премії Івана Франка, у роботі якого у комбінованій очно-дистанційній формі взяли участь 12 докторів наук зі сфери гуманітарного знання, які представляють академічні та освітні установи Австрії, Німеччини, Польщі та України. Журі розглянуло 3 наукові праці, які потрапили у фінальний тур премії після їхнього ґрунтовного відбору Міжнародною радою експертів. На кожну з цих робіт було підготовлено фахові рецензії, авторами яких є провідні авторитетні знавці відповідної дослідницької проблематики, які увійшли до складу журі. Відповідно до порядку денного журі розглянуло: перше, монографію доктора філологічних наук, професора, члена кореспондента Національної академії наук України, директора Інституту Івана Франка Національної академії наук України Євгена Нахліка «Віражі франкового духу. Світогляд, ідеологія, література», яку представив на здобуття премії Інститут Івана Франка. Як зазначено в розгорнутій анотації, ця праця – це, цитую, «інтердисциплінарна монографія, дотична до історії української літератури, політичної історії та історії філософської, релігієзнавчої, соціологічної та правознавчої думки в Україні останньої третини 19-го, початку 20-го століття, психології творчості, містить чимало загальних, як загальних, так і часткових відкриттів у франкознавстві. У ній по-новому представлено проблеми світоглядної, ідеологічної, естетичної та літературної еволюції Івана Франка. У ході дискусії було відзначено, що дослідження Євгена Нахліка вигідно вирізняється від багатьох франкознавчих праць своєю інтердисциплінарністю, щедрим фактографізмом та документалізмом, залученням до аналізу чималої кількості неартикульованих досі джерел, новизною і пошуковим характером окреслення нових обріїв студій над Франком, зокрема крізь призму інтертекстуальності Франка, його перегуків зі світовим і українським письменством. Ще однією працею, яку розглянуло журі, є монографія доктора історичних наук, професора Полтавського державного педагогічного університету імені Володимира Короленка Ігоря Сердюка «Маленький дорослий. Дитина і дитинство в Гетьманщині 18 століття». У процесі обговорення цієї розвідки було зазначено, що монографія Ігоря Сердюка належить до тих нечисленних наукових праць, які відкривають по-справжньому нові обрії пізнання українського минулого. У своїй дослідницькій стратегії вона поєднує методи історичного, демографічного і психологічного дискурсів. На думку рецензента, вона підготовлена на засадах використання новітнього дослідницького інструментарію та дбайливого ставлення до формування самодостатніх емпіричних підстав для узагальнень і концептуалізації, і вона є новаторською за своєю суттю і водночас щільно вписується у світові тенденції дослідження ранньомодерних суспільств. І нарешті, третьою розвідкою, яку розглядало журі на своєму засіданні, є монографічна студія американської дослідниці Мейгіл Фаулер «Бомонт на краю імперії. Держава і сцена в радянській Україні», написана англійською мовою, яку представила на розгляд оргкомітету премії минулорічна лауреатка Марія Грація Бартоліні.
Названа праця, як зазначено в анотаційному тексті до неї, це колективна біографія, що висвітлює нові аспекти щодо політики культури в Радянському Союзі, зосередившись при цьому на театрі та на багатоетнічних прикордонних територіях. У процесі обговорення було відзначено, що робота Мейгіл Фаулер є важливою спробою депровінціалізації сприйняття української культури. У ній накреслено штрихи до осмислення української радянської культури, її суперечностей, її динаміки, її взаємин із владою. Окремо було наголошено, що аналізоване дослідження написано зірцевою академічною мовою сучасної західної науки. Після виголошення рецензій та всебічного обговорення книг усіх трьох номінантів відбулася процедура таємного голосування, результати якого будуть оголошені зараз під час урочистої церемонії. Шановні пані і панове, перед тим, як оприлюднити ім'я лауреата Міжнародної премії імені Івана Франка у 2020 році, я висловлюю слова щирої подяки директору Міжнародного фонду Івана Франка Ігореві Курсу та його невтомній заступниці Ользі Нижник за взірцеву організацію роботи та забезпечення комфортних умов для праці членів журі. Ректорові Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, професорові Надії Скотній за гостинність і діяльну участь у складі нашої команди і всім членам журі, за вимогливість, принциповість, об'єктивність і неупередженість, тобто за ту концентрацію духа, якої вимагав від нас Іван Франко. Отож, вельмишановні пані і панове, лауреатом Міжнародної премії імені Івана Франка у 2020 році обрано доктора історичних наук, професора Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Ігоря Сердюка. Слава лауреатові Міжнародної наукової премії імені Івана Франка Ігорові Сердюкові, слава національному генієві України Іванові Франкові, слава Україні! До слова запрошуємо члена міжнародного журі, доктора історичних наук, професора Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського Національної академії наук України Віктора Брехуненка. Шановна громада, мені надзвичайно приємно бути членом міжнародного журі, і мені надзвичайно приємні результати цьогорічного конкурсу. Це вже п'ятий конкурс імені Івана Франка. Він ще не став першим, але він вже й не другим. Він вже й не другий в Україні. Це надзвичайно важлива нагорода, і вона стала вже знакою для всієї наукової спільноти. І не тільки в Україні, але, я сподіваюся, і за межами України. Мені приємно, що нагороду отримав пан Сердюк. Не тільки тому, що він є істориком, і я є фаховим істориком. Не тільки тому, що журі прислухалася до моєї рецензії багато в чому і повірила Брехуненку. Нагородження пана Ігоря Сердюка цією однією з найпрестижніших в Україні премій є дуже знаковим із кількох міркувань. По-перше, вона акцентує увагу на тому, що Іван Франко також був великим істориком. І що Франко як історик потребує сучасного дослідження, прискіпливого сучасного дослідження. По-друге, Міжнародна премія імені Івана Франка ніби символічно перейняла естафету від Шевченківської премії, де в минулому році був нагороджений вперше історичний твір. Це праця Сергія Плохія. І от ми нині маємо знову нагородження найпрестижнішою премією праці історика. І це дуже важливо.
Тим паче, що ці обидві праці працюють у річищі, протореному франковим духом. Франко, і на цьому вже сьогодні наголошувалося, був великим українцем ще й тому, що він показував, як бути українцем і водночас людиною світу, як вписувати українство у світовий контекст, як робити Україну впізнаваною у світі як окрема субстанція, як самодостатня спільнота, як самодостатня соціальна одиниця. І от, власне, в цьому річищі витримана і та праця, яка сьогодні отримала франківську нагороду. І це надзвичайно важливо. Особливо у час російсько-української війни чергової, яку ми переживаємо. Це фізично відчувається. Наскільки важливо, щоб світ дивився на Україну українськими очима, а не крізь окуляри наших сусідів. Якби світ дивився на Україну українськими очима в 2014 році, то до цих пір ви не називали це конфліктом чи громадянською війною і не сумнівалися у російській агресії. А чому він дивиться не українськими очима? Тому що голос України 200 років не доходив до світу, в тому обсязі, в якому він повинен доходити. І світ пізнавав наше минуле не через українські тексти. Він пізнавав наше минуле через тексти наших сусідів, які подавали нас у вигідному для них світлі. Тому немає більшого завдання українських гуманітарів сьогодні, як перекомутувати оцей викривлений погляд на українське минуле. А для цього ми повинні вписати наше минуле в різних ділянках його, у світові контексти, от, у світові наукові опрацювання. І от та праця, яка отримала в цьому році франківську премію, якраз і працює в цій ділянці. Він відкрив, започаткував дослідження дитини і дитинства в ранньомодерній українській державі Гетьманщині і був фактично, є фактично першою людиною, яка фахово на світовому сьогоднішньому рівні досліджує цю проблему. Пан Ігор Середюк своєю працею продемонстрував глибоке знання сучасних тенденцій дослідницьких у цій ділянці у світі. І вміння прикладати це розумно, по-франковому не мавпувати, а прикладати розумно до українського матеріалу. І ця робота вписується у сучасні світові тенденції, з одного боку, а з іншого боку виводить українське історичне пізнання нашої держави ранньомодерної Гетьманщини на нові обрії і відкриває перспективи для подальших досліджень у цій сфері. Скажіть мені, хіба це не те, про що думав Іван Франко і що хотів бачити Іван Франко в українській науці? І, власне, я глибоко втішений от, і рішенням журі, от, і тим, що премія поїхала з Галичини на Полтавщину, і те, і чим було продемонстровано і соборність України, і все, що з цим пов'язано. Я сподіваюся, я переконаний, от, що всі майбутні премії, які вручатимуться, от, вони теж відповідатимуть таким високим стандартам. Слава Україні! Для вручення міжнародної премії імені Івана Франка запрошуємо правнуків Івана Франка Петра Галущак і Любов Галущак. Міжнародною премією імені Івана Франка та золотим знаком лауреата нагороджується доктор історичних наук, професор кафедри історії України Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Ігор Сердюк. Запрошуємо до слова
лауреата міжнародної премії імені Івана Франка, доктора історичних наук, професора кафедри історії України Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Ігоря Сердюка. Доброго дня, вельмишановне товариство. Я вперше у вашому прекрасному місті і одразу на дні народження Івана Яковича Франка, де я теж почуваюся як іменинник. І це надзвичайно висока честь для мене, тому що премія імені Франка є без перебільшення найбільш рейтинговою, найбільш важливою і, мабуть, найбільш бажаною для будь-якого науковця, який займається україністикою, незалежно від його громадянства, незалежно від мови, якою він пише, незалежно від його інституційної приналежності чи регалій. І унікальність цієї премії саме в багатоетапному відборі наукових досліджень, в ретельному рецензуванні, в фахових обговореннях і дискусіях і в доброчесному визначенні номінантів і лауреатів. І от я свідомо артикулюю увагу саме на фаховості і на доброчесності, тому що сучасна наша освіта і наука зараз стоїть перед дуже важкими викликами. І ми можемо спостерігати, як інколи чорне називається білим, як відвертий плагіат прикривається казуїстикою псевдоекспертних висновків, як неякісні тексти стають підґрунтям і підставою для посідання адміністративних посад чи для отримання якихось державних регалій. І фаховій спільноті дуже важко боротися з такими речами в силу і відсутності ресурсів, інколи в силу певної атомізації чи то відволікання на якісь більш дріб'язкові деталі, ну, як ми можемо спостерігати, часто навіть не академічні суперечки між умовними гуманітаріями чи умовними природничниками з приводу критеріїв оцінювання їх наукових досягнень. За моїми переконаннями, основним критерієм оцінки будь-яких наукових досягнень є думка фахівців. Думка авторитетів у певній галузі, авторитетів з незаплямованою, з кришталевою, академічною та науковою репутацією. І премія Франка якраз об'єднує в собі всі ці моменти. Сьогодні я був вражений тим, яка велика праця стількох людей стоїть за організацією, за діяльністю, за функціонуванням цієї премії. І я нарешті зрозумів, чому багато хороших ініціатив, дуже цікавих, подібних ініціатив не набули логічного завершення. Кілька років тому, наприклад, в Україні вручалася дуже симпатична відзнака від Канадського інституту українських студій «Інуксук». Її називали навіть «Оскаром сучасної української гуманітаристики». На жаль, цієї премії вже немає. Натомість ми маємо премію, яку називають Нобелем сучасної україністики, цілком по праву, я думаю, що Іван Франко нею пишався б. І, очевидно, він би пишався тим, як організована ця премія. Він би пишався тим, що зараз називають менеджмент. Він би пишався тими високими стандартами і тими підходами, власне, тим, як ця премія об'єднує спільноту, тому що мені... Ну, от як історикові Гетьманщини, мені дуже приємно, що вона дійсно поїде на лівий берег Дніпра, поїде в Полтаву, яка до сьогоднішнього дня була найбільш східним містом Європи, куди дійшло Магдебурзьке право. Сьогоднішнього дня вона буде ще найбільш східним містом, куди прийде премія Івана Франка. І я щасливий з того, що премії знадобилося для цього 5 років, а не 400, так як Магдебурзькому праву. І, власне, от в тому, що ми маємо таку унікальну світового рівня відзнаку, це дійсно заслуга дуже багатьох людей. І я надзвичайно вдячний всім представникам фонду імені Франка, не лише за дану премію, і за багато ініціатив, які помітні на всеукраїнському рівні, поза ними, за прекрасний конкурс «Стежками Каменяра», наприклад, за інші подібні акції, подібні конкурси, подібні можливості.
Я вдячний представникам Фонду відродження, я вдячний усім добродійникам, усім тим, хто допомагав і допомагатиме цій премії матеріально, організаційно, морально. Я вдячний всім експертам і всім членам журі, і я вдячний усім гостям і господарам сьогоднішнього свята, зокрема і адміністрації Дрогобицького університету, адміністрації міста Дрогобича і адміністрації Львівської області. Дякую усім вам. Шановні пані та панове, а зараз до вашої уваги прем'єра нової пісні на слова Івана Франка «Франкова ніжність». Автор музики і виконавиця – народна артистка України Марія Бурмака. Шановне товариство, надзвичайно зворушливо мені бути сьогодні тут разом з вами, слухати ваші промови, вітати переможця, бути перший раз в Дрогобичі. Не так давно я написала пісню на вірш Івана Яковича, і ми його знаємо як вічного революціонера, як каменяра, але мене просто вразила ніжність його душі. І от пісня зі збірки «Зів'яле листя», треба було зрозуміти, наскільки це була тонка людина, людина, яка вміла любити. Ми знаємо історію, ми читали, і зараз я вам про це заспіваю. Це прем'єра пісні, вперше її співаю на публіці, звичайно, хвилююсь. «Франкова ніжність», збірка «Зів'яле листя». Кухня та вікна в паркері, на вікнах з квітками і вазонки. В покою два ліжка, відхилені двері, над вікнами білі заслонки. На стінах годинник, 5-6 фотографій, простенький комод попід муром. Посеред покою стіл круглий накритий, і лампа на дні за абажуром. Кріслі при ньому сидить моє щастя, одне у тужливій задумі. Когось дожидає, чим кіт, мабуть, ловить у вуличнім гаморі шумі. Когось дожидає, та вже не для мене, в очах її світло теплима. І в сумерках скритий на вулиці стою, у рай той закрався очима. Як близько, та як же далеко навіки. І крається серце, і висохли сльози, огнем лиш палають повіки. Гаряче чоло я в долоні сіпивши, тікаю від тихої хати. Вранений звір то тікає у метрі, щоб свої берлозі чекати. Thank you.
знаєте? За патріотку, яка завжди любить Україну, прославляє Україну і підтримує в усіх її іпостасях. Хай вам щастить і Господь допомагає. Ще кожний Майдан дає результати. І я думаю, що Україна відбудеться і буде українською. Економічно розвинутою, багатою і щасливою. В ній будуть жити щасливо українці і не українці, ті, хто живе і заселяє нашу неньку Україну. Дякую. Перший раз в Дрогобичі, і, можливо, це була моя мрія, аби не тільки прем'єру пісню заспівати, а заспівати той романс, який, напевно, ви знаєте, на день народження Івана Яковича. Ой, ти, дівчино, згоріха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої вустонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює душу пожаром. Ой, ті очі темніші ночі, хто в них задивиться, сонця не схоче, чом же твій погляд для мене скрута, серце тривожить, як буря люта. Ой, ти, дівчино, ясна я зоре, ти моя радость, ти моє горе. Давайте разом. Ой, ти, дівчино, наше українське чорні черешні. Поки ми жили, скільки хотіли,
наші очі. Стільки гарного було сказано сьогодні. Підходить літо, починається осінь. Але це літо лишається з нами. Чорні черешні і білі хачі. Ходить дівчина, черешні рвати. Черешні рвати, черешні їсти. Скажи, дівчина, де маю сісти? Наша мова, наші пісні – це наші цінності і люди, які залишаються з нами через століття. Іван Якович – інтелект, розум, літературні праці, філософські праці – це те, з чим Україна має йти вперед. А ще наші пісні, які ми всі знаємо. І от перш ніж піти з цієї сцени, мені би хотілося, щоб ми всі разом з вами заспівали щось старовинне. Можливо, це Іван Якович теж знав і теж співав цю пісню, тому що знають її скрізь по Україні, знаєте і ви. Давайте зараз заспіваємо разом, тому що саме це нас об'єднує. Цвіте терен. Я щиро вітаю міжнародну премію. Я щиро вітаю лауреатів. Щиро вітаю вас. Цвіте терен, хто з любов'ю не знається, той горя не знає. Хто з любов'ю не знається, той горя не знає. Пам'ятаємо цей вечір, коли лауреат передасть всій Полтаві про те, як це було в Дрогобичі. Цвіте терен, цвіте терен.
той горя не знає. А давайте хоч один куплет разом. Світе те, ой, горя не знає. Народна артистка України Марія Бурмака. Довго нас недоля жерла, досі нас наруга жре, та ми крикнем: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре.